Ох би зараз на дроні за ним. DJI Avata. Поглянемо на це чудо від DJI. Цей FPV-дрон фірма DJI розробила як маленький CineWhoop для польотів і зйомок, перш за все у приміщеннях, на відміну від першого свого DJI FPV-дрона. Швидка розпаковка. Поглянемо, що є в самій бюджетній версії цього дрона, а в нас саме така. Дрон без моушн-контролера і без нових окулярів. Чому я обрав саме такий варіант, я вам зараз поясню. На даний момент є три варіанти комплектації. Avata плюс нові окуляри плюс моушн-контролер. Другий варіант – це Avata плюс старі окуляри і плюс моушн-контролер. Третій варіант – це сам просто дрон. А оскільки в мене вже були окуляри DJI FPV 2 і вони підходять для нової Avata після того, як оновити прошивку, то саме цей варіант мені і підійшов. Всередині у нас зарядка на одну батарейку з USB-C входом. Сам кабель USB-C. І додатковий набір гвинтів, що не є погано. Нові окуляри на даний момент неможливо під'єднати до старих польотних контролерів, і коли це буде можливим, невідомо. Єдине, що довелося докупити, це ремоут-контролер від першого DJI FPV-дрона. Але вам і так доведеться це зробити, якщо ви захочете політати в акро. Маю на увазі в мануальному режимі. Я взагалі не розумію, кому потрібен той motion-контролер. Точніше, я розумію, але це для мене був такий знову мінус. Про плюси і мінуси я розповім пізніше. Motion-контролер ідеально підходить для новачків, в ньому не можна політати в акрорежимі, і ви можете досить інтуїтивно та безпечно за допомогою motion-контролера літати хоча б якось. Давайте поставимо батарейку на зарядку і оглянемо коптер ближче. Дрон виглядає досить міцним. Дакти, тобто захист гвинтів, досить гарно справляються з своєю задачею, з відгуків, які я побачив на ютубі. Розміри досить компактні, ось як він виглядає на долоні. Знизу ми бачимо сенсори, які відповідають, скорше за все, за висоту. Мотори дуже крихітні, але я думаю, їх сповна достатньо. Гвинти мають 5 лопастів, виглядає досить модерново, мені подобається. Тепер нам треба це все забіндити, щоб все працювало разом. Окуляри, пульт та сам коптер Avata. Перш за все необхідно оновити окуляри DJI FPV V2 до останньої прошивки. Також оновити наш пульт. Все це можна зробити, під'єднавши до комп'ютера і програми DJI Assistant 2. Нам знадобиться перехідник зі звичайного USB на USB-C. Для того, щоб ми могли під'єднати телефон до окулярів, це потрібно, щоб забіндити наші всі девайси і оновити сам DJI Avata. Тепер вмикаємо наші пристрої і переходимо в режим бінду. Затиснувши клавішу вімкнення. Заходимо в додаток DJI Fly, вибираємо наш коптер, також вибираємо наш пульт і все, готово. Активація пройшла успішно і тепер ми бачимо нашу картинку в телефоні також. Тепер перейдемо до плюсів. І перший плюс, перед тим як почати літати, зайдіть в додаток DJI Virtual Fly. Це симулятор, який ви можете встановити на телефон і почати практикуватися в польотах, спробувати усі режими прямо зараз. Особливо перед польотами в мануальному акрорежимі я раджу налітати мінімум 10 годин в симуляторі. Це необхідно, щоб ваші м'язи запам'ятали всі рухи і все відбувалося на автоматі. Чим більше годин ви налітаєте, тим менше разів ви будете падати в реальному часі. А падати ви будете багато, повірте мені. В мене в симуляторі 60-70 годин, але все одно часом бувають цікаві ситуації. Давайте спробуємо політати в приміщенні, а тим часом я розповім вам про плюси і мінуси цього квадрокоптера. Перше. Про симулятор я вже сказав. Це дуже зручно і безкоштовно. Падай скільки заманеться, практикуйся. Другий плюс. Це, можна сказати, основний плюс. Це автономність. Якщо звичайний FPV-дрон літає 3-5 хвилин, то Avata може літати до 15 хвилин на одній батарейці. Якщо ви докупите DJI Avata Fly More Kit, то у вас буде ще додатково 2 батарейки і зарядка на ці всі 3 батарейки. Тобто у вас буде до 45 хвилин польотів. Третій плюс, про який я вам розповім, це те, що кут камери можна змінювати прямо під час польоту. Вам не потрібно для цього приземляти дрон, щось там відкручувати. Вам просто треба повернути колесо на пульті. Четвертий плюс. В квадрокоптері вбудовано 20 ГБ пам'яті. Це дуже добре для початку. Ви можете хоча б небагато, але записати, поки ваша флешка ще їде до вас. П'ятий плюс. Для того, щоб перекинути файли, вам батарейка не потрібна. Поки вона заряджається, ви можете копіювати ваші файли, просто під'єднавши коптер до комп'ютера. Шостий плюс. Повернення додому. Якщо у вас зникає сигнал або сяде батарейка, ваш дрон не впаде, а повернеться на точку взльоту. Це дуже круто. Я би сказав, що це просто жирний плюс. На відміну від звичайного FPV-дрону,
дрона, який при пропажі з'єднання або сигналу просто впаде. Сьомий плюс – пауза. Ви можете натиснути її в любій ситуації, коли ви запанікували або перед вами з'явилася якась перешкода, і квад миттєво загальмує і зависне в тій точці. Це круто, особливо для новачків. Також ви можете підлетіти до точки посадки і натиснути паузу, просто взяти рукою, перевернути дрон і він вимкнеться. Це корисно, коли навколо вас висока трава або багато піску, бруду, і ви не хочете забрудити свій коптер. Восьмий плюс – це режим черепахи. Якщо ви впали і ваш дрон перевернувся, ви можете натиснути кнопку і ваш дрон перекине і ви зможете злетіти далі. Тобто вам не доведеться йти шукати ваш дрон, перевертати його вручну, а ви зможете це все зробити з допомогою одної кнопки. Тепер поговоримо про мінуси. І перший мінус – це комплектація. Для того, щоб політати в акрорежимі, вам знадобиться контролер від першого FPV-дрона. Вам доведеться його докупити, і переважно весь час ви будете літати саме з ним. А motion-контролер – це переплата, і ви не будете ним користуватися майже ніколи. Також, якщо ви захочете політати більше, вам доведеться купити додаткові батареї. І це ж знову додаткові витрати. В комплекті тільки одна батарейка. Хочеш більше – плати. Друге. Я думаю, що це найбільший мінус цього дрона. Це гніздо для USB. Це просто жах. Невже не можна було знайти більш зручного місця для цього? Це в мене забирає найбільше часу і нервів. Напевно, виходом може бути це тільки перехідник буквою Г. Я думаю, тоді стане набагато легше. Який я можу зробити висновок? Це дуже крутий коптер. Я дуже ним задоволений. Для чого він мені? Для мене це літаюча камера, яка може зняти круті, динамічні кадри. А якщо потрібно, досить спокійно і кінематографічні польоти. На цьому все. Ось така вона DJI Avata.